Підготовлюю зараз шолом до збірки. У мене майже все готово. Єдине, що треба зробити маленьку накладку на ось цю частину. І, до речі, я якось таких накладок майже ніколи не бачив. Не зовсім розумію, навіщо вона, яку функцію вона точно виконує в цьому місці. Але треба зробити, тому що на історичному джерелі воно є. Тому будемо зараз робити. Для того, щоб робити цю накладку, я вже зробив викрійку і візьму якраз частину листа убитого старого, який в мене лежав на підлозі. Тут я ходив, і в минулому відео, або в якомусь із минулих відео, я його відірвав від полу і використовую на всякі такі не дуже відповідальні штуки. Як бачите, у мене тут з'явилося новеньке точило. Я поки що його не встановив, не знайшов йому правильне місце, де воно буде стояти і працювати. Тому, коли вже встановлю, тоді і зроблю якесь відео про нього, що воно таке і для чого воно. Якщо коротко, тут у мене стоїть войлок, круг діаметром 30 см, воно мені полірує. А тут, з цієї сторони, у мене стоїть камінь. Точила з камнем у мене в майстерні ще не було. Все робив завдяки болгарці. Тому це перший мій такий досвід з такими форматами точил. Заздалегідь ось шліфанув цю деталь. Тут товщина десь 0,8. Тому можна різати ось так, просто ручними ножицями. Оце некрасиве поки що не прибираю, треба його посадити на отвір і тоді вже прибрати.
Така накладочка буде. Зараз краєчки вже підрівняю чітко під форму клепки та під форму детальки. І ще ця штучка буде латунована. Тепер треба набити візерунок, який є характерним для історичного шолому середньовічного. Там намальовано приблизно ось така зірочка. Давайте ближче роздивимося її. Ось щось подібне. І зараз ми зробимо. Якраз буду використовувати лещата, які просто стоять на столі. Вони, щоправда, не закріплені. З іншого боку, зараз для мене це виявилося якраз зручним, тому що я притягнув сюди лещата, поставив, а потім приберу, і вони не будуть мені заважати. У мене таке маленьке зубильце з маленькою-маленькою такою кромкою. Ось цим зараз буду набивати. Ось такий приблизно візерунок. Тут я на шляпці вже набив. І тепер щось треба набити і на цій накладці. Щоправда, на оригіналі там щось таке страшне, ніби там вже майстер, який це робив, був або п'яний, або задовбаний, і там вже щось таке понароблювано. Ну, я зроблю трошки акуратніше. Але перед цим треба обточити края. Бачите, тут є зайві частинки. Якраз скористаюсь новим точилом, щоб це все прибрати. Підточив, ще зробив отвори, якими воно буде все склепуватись. Ну, ось деталь наша основна. І тут ще отвори. І тепер візеруночок. Взагалі-то характер рисок на нашому історичному джерелі, ймовірніше за все, каже, що техніка набивання була така, якби, покрокова. Тобто ми набили, потім перекатились, перекатились, перекатились,
перекатились. І ось так от набиваємо, набиваємо, набиваємо. Але в мене поки що так не виходить. У мене виходить, я роблю ударчик і потім, ну, зараз я раз, і не завжди у мене виходить перекатитись туди, куди треба. Хоча зараз, здається, виходить. Не знаю, поки що не зрозуміло. Тому я після кожного удару піднімаю зубило, бачите, і продивляюсь і ставлю. З іншого боку, на оригіналі теж все не дуже рівно. Все теж досить небрежно зроблено, що свідчить про те, що моєму колезі десь в 14 сторіччі, скоріш за все, ця робота теж не доставляла дуже багато приємних відчуттів, і він його робив, аби зробити. Ні, ну мені та норм, якби, все-таки, воно теж прикольне. Один разок можна зробити щось подібне. Хоча, знаєте, здається, на отакій плоскій детальці, не на заклепці, не на клепці, я все-таки засвоїв цей метод. Ну да. Щось дійсно виходить. Ну, ось так виглядає вже з візеруночком. Ось тут я вирішив просто обережно обійти краї. Не лупашить так, як на нашому історичному джерелі. Думаю, що так воно буде якраз те, що треба. Зараз мені треба заклепати сюди клепки і зробити латунування. Бачите, полатунувалося воно все, тепер таке нарядне, красивеньке. Оп. Ну що, можна вчепити до забральника. Так. Ну що, да, десь так воно буде виглядати на шоломі.
На оригінальному джерелі оця накладочка, ну як по мені, дещо обломана. Бачите, я закрив повністю оцей вузол, який був би виден оцією накладкою. Я думаю, що це, мабуть, планувалася саме ця функція цієї штуки. Хоча, якщо чесно, в музейному експонаті, якщо ви придивитесь, видно, наскільки криво зроблена ось ця друга частина. Тобто, пази на забралі, вони реально трошки коротші, ніж пази на додатковій оцій пластині. Тому, у мене є підозра, що на тому виробі майстри просто приховали те, наскільки там криворуко зроблена вже ось ця друга деталька. Якби це, ну, насправді, нормальне діло, коли трошечки там щось запороли, там якось красивіше зробили. Головне, щоб функція була, щоб було надійно, воно працювало, а те, що там десь криво зсередини і його не видно, ну, то вже, якби, нікого не колише. Знову ж таки, це просто теорія, бачачи те, як іноді я сам працюю, і, ну, не в плані якихось проблемних моментів, які я приховую, ні. Просто дійсно буває якийсь момент, що ви там робите, якась просто помарка, яка по суті є чисто декоративною, і з точки зору красивості, ну, і воно є похибкою тільки з точки зору красивості. Функціонал від цього не страждає, тому можна виходити з положення, узгодивши це з власником обладунку. Це, я впевнений, робиться і сьогодні, і 100% робилося тоді. Тим більше, що якщо це річ унітарна, тобто чисто для функціоналу, то реально більше претензій було чисто на те, чи витримує обладунок удари зброї чи ні. От, це було основне, і це дуже ретельно перевіряли, тому що якщо пробивається обладунок і не захищає, то дуже багато претензій потім до майстрів, хто випустив цей обладунок. До речі, купол бацинета я зараз відправив тепер вже людині, яка зробить якісний підшоломник. Бачите, відправляв кольчужнику, тепер треба відправляти швейнику, щоб зробили підшоломник, бо сам я теж не хочу, я краще займусь чимось корисним. І з приводу того, чим я займуся, здається, у мене тепер розв'язані руки для того, щоб починати робити цікавий фентезі-проект, на який голосують на Патроні. Там у мене три варіанти, які можна робити. Я запропонував вибрати з ельфійського шолому, урукхайського шолому та дворфського шолому. І ось Патрони обрали один проект, який я, мабуть, вже на цих вихідних і почну робити. От. Так що, мабуть, буде менше відео на лайв-каналі, бо відоси будуть доступні спочатку тільки на Патреоні, але потім все буде в доступі, так що не переживайте. Потім якраз подивитеся. От. Дякуємо Збройним силам України, які дають можливість працювати і робити контент. Дякую за перегляди. Всім пока!